Його пам'ятають. Цього року порятинці вдруге зіграли матч з футболу, присвячений Анатолію Курочці, військовослужбовцю, що загинув в зоні АТО. У турнірі пам'яті загиблого в АТО нашого земляка Анатолія Курочки взяли участь 6 команд. На початку змагань суперники вшанували хвилини мовчання всіх загиблих земляків. Вступне слово тримав голова районної державної адміністрації Олег Куча. Сьогодні другий рік поспіль традиційно на цьому майданчику проводиться турнір по мініфутболу. В честь пам'яті нашого героя-земляка, який загинув на сході нашої держави, захищаючи суверенітет та незалежність нашої країни. Толік, знаєте, був не людиною близька до спорту. Тому ми започаткували цей турнір 2 роки тому. Я вам всім бажаю миру, добра, щоб нарешті на нашими населями, на нашими домівками і на нашу країну панував мир, нарешті мир. Добра, миру, гарних змагань і перемагає сильніший. Вже традиційно на спортивні перемоги налаштовує футболістів Світлана Курочка, вдова загиблого в АТО. Ви мужчини всі, і щоб ви сражались тільки на спортивних майданчиках, а не на полі бою на війні. Миру всім і мирного неба, і миру в сім'ї, і державі. Сам турнір, як і заведено, розпочали першим ударом з центра поля. Команда-переможець турніру вже стане відома лише у світлі прожекторів.